Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про місто Волноваха, яке і зараз перебуває в облозі. Детальніше про саме місто, про евакуацію з міста і про те, що відбувається на цей момент, нам розповість виконуючий обов'язків залізничної станції Волноваха Андрій Попко. Доброго дня вам. Вітаю. Доброго вас. Дня. Розкажіть, яка все ж таки зараз там ситуація, тому що ви встигли евакуюватися, але попередньо перед ефіром сказали, що людей, які виїхали з міста, на жаль, не так багато. Так, це дійсно. Так, це дійсно. За весь цей час, з моменту облоги Волновахи, це все почалося одразу, як тільки зламали опір наших захисників на КПВВ. Новотроїцьке, вони дуже мужньо 2 чи 3 дні тримали облогу цих орків, але з трьох боків обходили з Гранітного і так далі, з Дмитрівки. З трьох боків вони прорвалися до Волновахи. На жаль, вже у четвер, тобто в перший день, прилітало вже по стратегічним об'єктам. Десь о 15-16 годині нам перебили підстанцію, яка живила Волноваху, 110 кВт. Об'єкти стратегічні були відключені від електропостачання. Завдяки комунальним службам, працівникам РЕСу, дистанції енергопостачання, перезапитали їх з іншого боку, де ще трималися наші військовики, і ще десь добу електропостачання в Волновасі було. Тобто в четвер, в п'ятницю і десь у п'ятницю, приблизно десь о 14-15 годині, була перебита вже підстанція з іншого боку. Тобто Волноваху лишили електропостачання зовсім. От, але ще, ну так сказати, з іронії долі, ще був газ природній. І люди, які проживали в багатоквартирних домах, вони мали ще можливість десь щось, маючи газ, підігріти, десь щось розігріти. От. Руйнуються об'єкти інфраструктури в першу чергу. Без розбору б'ють по соціальним об'єктам. Центра міста немає. Ось. Чи зв'язувалися ви із кимось, хто ще досі там перебуває? Чи досі справді місто в облозі? Чи не дають можливість російські орки вийти із міста, принаймні, мирному населенню? Місто в облозі з суботи, це вже точно. От, але наші, завдяки героїчним зусиллям Збройних сил, територіальної оборони, МНС, поліції і так далі, ну я знаю, про що я кажу, тому що коли особисто ми вискакували, я бачив, де знаходяться наші люди, що машини МЧС, Червоного Хреста, вони знаходились по заявленому коридору. Це був перший коридор, почалося ж це все 25-го, тобто 5 березня, вперше було узгоджено завдяки вашому земляку, настоятелю храма Миколи Чудотворця у Волновасі, який, слава Богу, був построєний завдяки зусиллям лучан, завдяки допомозі, ну, тому що волновасців, які були до цього причетні. От, храм стоїть, слава Богу. От, і завдяки оцю Макарію я просто бачу переписку у Фейсбуці, у нас там є новини Волноваського району, всі люди дякують, що завдяки його наполегливості евакуюються люди, яких, можливо, десь вони не проходять по списках, але поодинокими машинами, завдяки героїчності, особистості жителів міста Волновахи, вони своїми машинами бігають, знаючи, де там можуть переховуватися люди, вивозять їх в безпечну зону. На жаль, завчорашня інформація, я зв'язувався з людьми, які знаходяться близько до Волновахи, де є ще зв'язок, вони сказали, що більше з 5 березня жодного разу окупанти не дозволили. Я навіть маю припущення, ну, завдячуючи отцю Макарію на той момент Сергію Володимировичу Демченку, який є головою Волноваської районної ради,
вони достигли домовленості, що денерівці відкривають зелений коридор для бажаючих вийти по трасі Маріуполь-Донецьк в бік Донецьку, а на паритетних умовах випускають українців у бік України. Був заявлений зелений коридор Волновахи-Угледар-Курахова. Ось. Ну, чесно кажучи, ми ці всі дні з 27 числа прожили в інформаційній облозі, не маючи жодної інформації, під постійними обстрілами. Руйнуються житлові оселі. Просто, ну, як, знаєте, як танкісти, ці РСЗО, вони грають більярд якийсь. От ця хата горіла, треба підпалити цю. Тобто вони знищують все на своєму шляху? Знищують все. То, що вони заявляють, що вони не б'ють по житловим соціальним об'єктам, це нагла лож. Це брехня. Ну, ви самі розумієте, то, що ми бачимо своїми очами, і то, що воно в дійсності, це абсолютно протилежні речі. Чи відбувалася якась евакуація із залізницею, зокрема, через залізничну станцію Волноваха? Так, залізницею було організовано 3 евакопоїзди. Вони, початковий маршрут був з Маріуполя, тобто у четвер, 24 лютого був перший евакопоїзд, але, мабуть, жителі Маріуполя ще не відчували настільки тривогу, і ну, майже ці 10 вагонів евакопоїзда першого, вони прибули до Волновахи майже порожні. Якщо там десь 20 людей було, то другий евакопоїзд, там вже був 6 вагонів, він більш був населений і більше людей повіщали, приїхали люди з тих уже населених пунктів, що завоювали денерівці, ну, там, Гранітно і так далі. Там районна влада приймала участь, оповіщала десь там. Ну, але я вам должен сказати, що навіть ті 6 вагонів другого поїзду, вони також не були населені повністю. Вже третій поїзд, який останнім евакуював людей у п'ятницю, ось, цей поїзд уже, він був дуже населений з Маріуполя, і всі бажаючі з Волновахи, ми кому могли передавали, районна адміністрація, військово-цивільна адміністрація міста Волновахи, соціальними мережами передавала, що ще один евакопоїзд, і вже там було досить багато людей, але була проблема знайти локомотивну бригаду, яка поведе цей поїзд. Навіть машиністи з Полог, це Запорізька область, це наступна вузлова станція Придніпровської залізниці. Вони, відчуваючи, бачачи цю всю ситуацію, постійні обстріли, прильоти, залпи і так далі, вони побоялися навіть вести цей поїзд. І, ну, на моїй пам'яті, завдяки зусиллям начальника депо локомотивного, от, знайшли все-таки бригаду, яка вивезла цей останній поїзд. Ще 2, на жаль, пасажирські поїзди Київ-Маріуполь і так і лишилися в Маріуполі. Туди їх пропустили, а звідти вже ми їх не змогли прийняти. Тому що йшов вже обстріл серйозний, ми точно знали, що по непарній кулі вже контактна мережа лежить на землі. І, ну, з Укрзалізниці керівництво дзвонила, що потрібно прийняти, але навіть уже наші військові нас не пустили в Південну Горловину для того, щоб приготувати маршрут або хоча б перевірити, ну, чи ціла там інфраструктура. Зараз, я так розумію, так само немає можливості залізницею вивозити людей? Ні, технічної можливості немає. Чесно кажучи, коли ми виїжджали з міста, при заявленому зеленому коридорі, ну, я дуже дякую хлопцям зі Збройних сил України, хлопцям територіальної оборони, і ще раз кажу, що тим же нашим МЧСовцям, нашим військовикам з військкомату, поліцейським, які ще досі там знаходяться, вони тримаються на максимально возможні, ну, можливі відстані, і ще тримають пів міста. Це, ось. І, але навіть при заявленому коридорі, ну, я можу тільки казати про себе.
Місто дуже в жахливому стані, всі дороги понівечені, кругом все знесено, дома або згоріли, або горять. От ці рознесені забори, елементи будівель, шифер, все в осколках і так далі. Є згоріла техніка, стоїть, валяються трупи. Зрозуміло, що ніхто не дає це все вбирати. Це дуже жахлива ситуація. Якщо на все це зважувати, то, мабуть, дуже важко було би виїхати. Але ми вискакували по зеленому коридору, і навіть по моїй машині дружина перед нами, міна впала прямо на мосту, ну, 3-5 метрів. Це нам, так сказати, цілили прямо в машину, трошки не попали. Як це взагалі бути в подібних умовах? Чесно кажучи, ну, нікому ворогу не пожелаєш. Не побажаю я цього відчувати. Дружина у мене досі в дуже важкому психологічному стані. От. І, ну, скажімо так, з підвала до підвалу практично без, немає можливості піти води набрати, немає можливості поїсти. Хліба б ми не бачили, 7 діб, це точно. От, тобто, якісь і припаси були, а приготувати їх неможливо. Ми почали розтаплювати полум'я, десь склав там я мангал, і зразу летить міна. Тому що, мабуть, через тепловізори дивляться, що тут якийсь рух. Сусіда в мене, вони пережили ще в 2014 році, переїхали вони з Сєвєродонецька, ось, і він розпалив дровами піч у себе в хаті, зразу міна прилетіла в трубу. От, у мене була походна піч, що на газовому балончику, думали, хоч чаю розігріти, як тільки через витяжку, мабуть, пішов, так само міна прилетіла і до нас у вентиляцію. Тобто, ваш будинок теж зруйнували? Так, да, будинок наш зруйнований, сусідній зруйнований. Ми бачили, що твориться, і розуміли, що перед тим, як на ніч буде якесь там затишчя, на годину, півтори-дві, це був більярд, і розбивали, щоб горіли хати. Це у нас називається Платоновка, це та дільниця міста Волновахи, з якої саме Волноваха і пішла. Це село було Платонівка, і від неї потім строїлася станція Волноваха, локомотивне депо, і саме місто Волноваха починалося з Платонівки. От ми там жили, і на Платоновці, мабуть, на момент 5 березня, коли ми виходили, ну, якщо відсотків 20 цілих домів лишилось, то це, мабуть, дуже оптимістична цифра, і військовики, хлопці, дякуючи їм, вони стукали у ворота і передавайте інформацію. До нас прибіг той же сусіда, каже, прийшли військовики Збройних сил України і кажуть, що сьогодні потрібно, дають коридор, чи буде завтра, чи не буде, немає ніякої звістки. Ми вам всім пропонуємо срочно піти, тому що за інформацією наших, сьогодні буде дуже жарко, зрівняють те, що і є. Ви кажете, що половина міста все ж таки ще вціліла, але скільки населення залишилося, за вашими приблизними оцінками? Ну, я так не скажу, що половина міста вціліла. Половина міста утримується ще завдяки нашим захисникам. А сказати, що вона вціліла, це дуже важко. Ясно. А щодо населення? А населення, я так вважаю, що пів міста ще сидить, тому що люди сидять без інформації, жодного доступу під цими обстрілами. Ну, людина за 2-3 дні, вона перестає себе відчувати соціальним об'єктом, спілкування навіть. От ми жили у вісьмох, вже навіть просто розмови не виходить. Все крутиться навкруги цих страшних звуків. Полетіло, значить, зараз через 2 хвилини полетить з того боку сюди. І ця техніка, вона заїжджає за хату, ховається в проекцію хати для того, щоб не вичислили, гатить, і слідом летить контрбатарейний удар. Діти мої вже на останніх днях, вони, мабуть, завдяки цьому шоку, вони навіть не зразу тікали в підвал.
Тому що дайте хоч посидіть, дайте хоч подивитися на білий світ. От. І це ж каже, од нас зараз, от чуєш, папа, у нас стріляють од нас, у нас ще 2 хвилини, щоб до подвалу піти. Тобто вже вони вже розумілися. Призвичайилися. Да, як вас тут прийняли на Волині? Ви, я так розумію, теж буквально нещодавно приїхали. Ну, ми другу добу на Волині зразу, одразу, як тільки ми появилися на зв'язку, зразу дзвінки з Волині. У нас тут дуже багато друзів. Ми, ну, як сказати, з міською владою міста Волновахи дуже активно вистраювали стосунки між Сходом і Заходом. Тобто місто Побратим Луц для нас був не пустий звук. І люди це знали, як тільки, ну, зв'язок десь, припустимо, з'явився під Нікольським монастирем. Це десь кілометрів за 25 від Волновахи. Ну, в мене 3% на телефоні ще лишалося, а я не ризикував включити, щоб зря його не втратити. І десь під Нікольським я його включив, і одразу пішли дзвінки з Луцьку. Прийшло 3 повідомлення голосової пошти, там десь 600 дзвінків, що люди шукали, залишили повідомлення. А перші дзвінки пішли з Луцьку саме, що люди, як ви там, де ви з'явились, слава Богу, їдьте, ми вас чекаємо. З усіх кінців, ну, Західна Україна, Закарпаття, Івано-Франківськ, Яремче, Дрогобич. У нас друзів багато, вони розуміють, що ми всі українці, і наше горе – це суспільне горе. І ми проїхали всю Україну. Я вам кажу, що проживши тиждень без доступу до інформації, у нас, ну, де ми жили, де ми переховувалися у тещі, на Канєвського 62, у місті Волноваха, не було ж ніякого зв'язку. От сусіда в нього там був приймач, але більше інформації конкретно про міста Східної України надавала так окупаційне радіо. Тобто ДНР, Росія, вони казали, що Східна Україна, в п'ятницю вже у них була інформація, тобто на другий день, що вже ДНР забрав Волновахи. І розумієте, як серпом по серцю, ми це знали, що ми вже, оказується, під ДНР, але розуміючи, що стріляють з двох боків, розуміли, що це неправдива інформація. А що в такі моменти вас підтримувало, ваш дух, вашої сім'ї, все ж таки? Тому що це дуже складно, не маючи інформації, отримуючи лише якусь недостовірну маячню і постійно перебуваючи під обстрілами. Чесно кажучи, розуміння того, що ми, чоловіки, ми повинні захищати свої родини. А я і мій Шурін, от нас двоє всього було, малий у мене 11 років йому всього, мабуть, він ще й досі, то все не... Слава Богу, що це він так не відрізняє, і на ньому це не сказалося. Дуже сказалося на дружині, теща навіть серцевий напад пережила, прийшлося їй з подвалу на руках виносити, і 2 дні вона навіть не вставала під час обстрілів, ну, дуже було їй складно. Ну, потім трошки встановилася, дочка у мене інтерн, ну, так сказати, ми особо ліків не було, але завдяки там реанімаційним заходам трошки ми повернули її до життя, і далі вона вже там через 2 доби вже навіть соціально спілкувалася, але досить вони знаходяться в шоку, і, ну, психологічний стан дуже важкий. Гучних звуків ви, напевно, і зараз лякаєтесь? Та навіть не гучних. Вчора тріснула вітка чи гілка за вікном, там голуби з воронами сварилися, і дружина зразу дивилася, куди бігти. Чесно кажучи, перше питання, ну, ми приїхали позавчора якраз під початок комендантської години, і перше питання, що спитали мої дружина, і а де переховуватися? Тобто для нас вже це дуже актуально. Ми розуміємо в цих умовах, що потрібен запас води, що потрібен запас батареїк, тобто ліхтариків людей повинні бути. Завдяки тому, що я рибак, ну, рибалка, да, у мене був динамо-фонарь. От, і в 2014 році
коли тільки, ну, тоді Волноваха ж так не страждала, тоді ми тільки по окраїнах Волновахи, дуже звісний той випадок, коли розстріляли автобус рейсовий, оце був тоді прильот. Тобто до Волновахи в саме місто, слава Богу, тоді не прилітало. Але ще тоді ми готувалися, і все, що я готував тоді, 14-15 рік, знадобилося от тільки зараз. Це ліхтарики, і запас газу, ті ж балончики. От, на жаль, я так і не знайшов шміля. Ну, тобто, як казали, хочеш миру, готуйся до війни. От. Не хочу нікому не лякати, нічого. Страх Божий у людей повинен бути, але страх для того, щоб ми були готові завжди. Боятися не треба. Я бачу, після того інформаційного вакууму, в якому ми прожили ці 8 днів, от, я досі не можу відключитися від інформації. І навіть оці 3 дні, коли ми виїхали 5, 6, 7, не стріляли. Ми першу ніч ночували у Покровську, завдячуючи залізничникам Покровська, нам всіх розселили, і хлопців-волонтерів, які привезли туди техніку, а назад допомагали нам дістатися до Луцька. От, тобто в Покровську також приймалися всі заходи по маскировці і по комендантська година ще з 18-ї, там вже близько 20 кілометрів, ну, по самому Покровську, подекуди тільки на той момент десь щось прилітало. Ось, нас розмістили, і навіть перша спокійна ніч я не зміг заснути. Другу ніч ми ночували в дорозі під Уманню. Ми бачили ці колони людей, які вивозять своїх рідних, своїх дітей. Ми бачили колони, які повертаються обратно. Це дуже складно, потік машин, як ми казали, що дивись, яка змія там, по декілька десятків кілометрів. Ці самі небезпечні шляхи. І люди просто на обабіч дороги зупиняються, вибачте, йдуть в туалет в полі, в чистому, встають, перепочивають годину-дві і рухаються далі. Це дуже складний шлях. Ми від Кропивницького до Умані не доїхали 24 кілометри, ми їхали 13 годин. Це дуже довго. Що ви плануєте далі? Будете залишатися на Волині? Так. Я, ну, сьогодні ми збиралися, скажімо так, вчора у нас один день був, що ми по оселях друзів, що нас розселили, ми 3 родинами виїхали. От, друзі нас прийняли, розселили, забезпечили всім необхідним. Дякую всім, ми вас дуже любимо. Ми знали, що у нас є такі щирі друзі. Ви знали, що у вас є друзі в Волновасі. Ми домовлялися, що в травні місяці проведемо знову турнір, присвячений героям 51-ї механізованої бригади, які загинули під Волновахою. Все от планували, строїли і так далі. На жаль, я розумію, що при всіх, навіть самих оптимістичних розкладах в цьому році цього не станеться. Будемо сподіватися, що з Божою допомогою, з допомогою Божою, який допомагає нам закрити небо, бо потихеньку, полегеньку. Я розумію, як офіцер ПВО, що це дуже важливо. І, на жаль, в Україні за ці 30 років техніка протиповітряної оборони ніяк не розвивалась. Нашими старими комплексами 50-х-60-х годів наші браві офіцери намолотили стільки цих літательних ступ підступних окупантів. Ще треба вирішити питання з Чорним морем. Ми розуміємо, що воно наше, нас там загарбники. Ото перший корабель пішов, хай йдуть туди інші. Я чесно кажу, я маю честь офіцерську. І сьогодні у мене був діалог з одним з моїх однокашників, з яким ми закінчували. Він сам білорус, але майже отримав Героя Росії, бо він пройшов 2 чеченських війни. Але завдячуючи путінській пропаганді, він каже: «Путін – мій президент, ми будемо вас спасати». Діалог у нас вийшов дуже складний.
сьогодні якраз, от я не знаю, чому так, він сьогодні до мене в 2:30 ночі прислав повідомлення «жив». От я не знаю, що за номер, не знаю, відповідати чи ні. Подивився через, що це 7 північних областей, можуть бути Росії. Дзвінок у мене там, я знаю, хто живе, я ж питаю, хто це. Ну і далі був діалог, переписувалися туди-сюди, їм дуже миють мізки, і поняття про офіцерську честь у них дуже, ну, складне, я так вам скажу. Я вам дуже дякую за цю відверту розмову, за те, що розповіли власну історію і порятунку, і життя Волновахи зараз, тому що справді для лучан це місто теж важливе, адже після подій ще в 14-15 роках лучани допомагали збудувати храм, і я вірю в отця Макарія, який досі залишається там у Волновасі і зі ваших слів допомагає рятувати мирних мешканців. Не просто допомагає, його... Більшість людей, а я так вважаю, що відсотків на 50-60 людей, яких евакували з Волновахи, причетний отець Макарій. Ну, можливо, там є в Фейсбуці група, де люди дякують конкретним хлопцям. Хай вони вибачать, я, чесно кажучи, не знаю їх особисто, але там два хлопці, які своїми «Жигулями» першої-третьої моделі, вони бігають по підвалах, знають, де переховуються люди, і стукають, вивозять їх, а далі їх підбирають МНСники, поліція, довозять до організованого. Але 60-70% людей, а то, що організовано, це те, до всього причетний отець Макарій. І люди бачили його в мирному житті, тобто він ще боронив Україну у 14-му році. І я знаю, що єпіскоп Луцький, Волинський Михаїл, це він і благословив. Я спілкувався особисто з цим Макарієм в 14-му, 15-му. Я не можу сказати, що дуже у нас тісні особисті стосунки були за цей період, тому що в нього церковна була більше строївну, будівництво, розвиток. Дуже багато було зроблено для храму. І це все наполеглива праця отця Макарія була в мирний час. А зараз він, не зважаючи на своє особисте здоров'я, на свій особистий стан, він і зараз напередку. Вони шукають людей, піднімають людей, шукають шляхи, як можна вивезти. Сьогодні ми просто розмовляли зранку, що вже немає можливості організовано вивезти людей через той путіпровод, який от я з нього виїжджав, по мені стріляли міною. Я не можу сказати чому, тому що перервався зв'язок. Чи підірвали цей міст, чи так далі, але сказали, що через міст вже виїхати неможливо. Тобто іншими шляхами вони збирають і вивозять людей. І ваш земляк, отець Макарій, за нього молиться пів-Волновахи, це точно. Ну, а нам залишається... А інша половина не молиться, бо вони не знають, що це отець Макарій, на жаль. Але дай Бог, що Україна знала своїх героїв. Нам залишається тут у Луцьку молитися за всю Волноваху, за збереження міста і за збереження тих життів, які залишаються там. Я ще раз дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що у нас у студії був Андрій Попко, який буквально днями повернувся із Волновахи. Залишайтеся на 12-му каналі, залишайтеся із достовірною інформацією і... До зустрічі. Слава Україні! Герой!